Я завжди після тренування йшла і дзвонила мамі. І мама та людина, яка підтримує, завжди вислухає, щось підкаже, там, донечка, ти втомилася, як у тебе справи і все інше. А зараз я виходжу, і кому мені дзвонити? Хто мене підтримує? Звісно, що ну, є сестра, є брат, але мама та людина в неї рідніша, яка її ніхто не замінить. У мене так склалося, що я близька з мамою. І коли ти втрачаєш найближчу людину, це так дуже б'є. Дуже б'є, і ти не можеш кожного дня жити як повноцінно. Бо якоїсь частини, якусь частину тебе забрали, відібрали. Цей біль буває, охоплює усе тіло і як паралізує. Це 100% буває таке. Не завжди ти можеш впоратися з цим, але треба намагатися. Мабуть, ці ігри будуть не такі, як вони були завжди. Я думаю, від українців 100% показові. Трохи для того, щоб зрозуміли, що боротьба ідеї, ми живі, і ми показуємо те, що Україна така незалежна і сильна.